Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Понад 10 годин триває атака шахедів росіян по різних регіонах України. Зараз тривога оголошена в Київській області. За ніч ворожі безпілотники літали через південь-центр, захід країни. На Миколаївщині наші захисники збили кілька дронів, повідомила обласна влада. Уламки одного з них впали на територію продовольчого підприємства Миколаєва. Спалахнула пожежа. Її вже загасили. На щастя, люди не постраждали. Про збиття двох дронів камікадзе на Одещині повідомили військово-морські сили. Ще два ворожі безпілотники знищили на Хмельниччині. В облвійській адміністрації заявили, звернень щодо постраждалих чи пошкодження майна не надходило. Через російську агресію на Херсонщині за добу одна людина загинула, ще 10 зазнали поранення. Загиблий житель Береслава, який підірвався на міні, отримав несумісні з життям травми. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 18 населених пунктів області, включаючи й сам Херсон. Російські військові поцілили в територію агропідприємства, житлові квартали населених пунктів. Зокрема, пошкодили 16 приватних будинків. Також окупанти пошкодили господарчу споруду та приватні автомобілі. Увечері та уночі російська армія вкотре атакувала Нікопольський район Дніпропетровщини, били дронами та артснарядами, повідомляє обласна влада. Найбільше постраждав райцентр, травмована 73-річна жителька, вона з осколковим пораненням голови у лікарні, стан середньої важкості. У Нікополі пошкоджені 3 приватні будинки, господарська споруда та електролінія. Гатили окупанти по Марганецькій, Червоногригорівській, Мирівській громадах, в останній понівечена оселя. 143 бойові зіткнення за минулу добу – такі дані ранкового зведення Генштабу ЗСУ. Згідно з ним, рашисти не полишають спроб просунутися в бік Харкова. Бої тривають у районі Вовчанська, ворожа авіація 5 разів била тут кабами по цивільній інфраструктурі, неспокійно й на Куп'янському напрямку області. Тим часом на Донеччині найгарячіша ділянка – Курахове. Сили оборони України напередодні відбили тут 64 ворожі штурми. Це майже половина від усієї кількості. Не стає спокійніше і на підступах до Покровська. На цьому напрямку найбільше боїв відбулося поблизу Гродівки та Новогродівки. Загалом зупинено 36 атак росіян. Інші напрямки хоч і менш активні, утім загарбники не припиняють штурмувати вздовж усієї лінії фронту. Військовослужбовці прикордонної бригади «ГАРД» знищили ворожий вогневий опорний пункт на Вовчанському напрямку. Також розбиті укриття та склади з боєкомплектами. Відео оприлюднила Державна прикордонна служба. На Вовчанському напрямку війська РФ активно окуповують у лісосмугах. На кадрах – результат взаємодії наших аеророзвідників та артилерії. Ці сміливі воїни одними з перших зустрічають ворожі шахеди, що прямують у бік Запоріжжя. Їхня зброя проти російсько-іранських камікадзе – американський великокаліберний кулемет. Мобільно-вогневі групи 65-ї механізованої бригади мають чималий досвід зенітних боїв на Донеччині. Де збивали ланцети та розвідники окупантів. На Запорізькому напрямку заступила на чергування лише з місяць тому. Глибока ніч. Зенітники 65-ї бригади посеред поля б'ють прожектором у чорне небо, видивляючись шахед. А це їхня робота зафільмована мешканцями сусіднього містечка. Бойову частину має від 45 до 50 кілограм. В бак заправка 160 літрів, що дозволяє йому більше 1000 кілометрів намотувати. Про шахеди, здається, він знає геть усе. Командир мобільної вогневої групи на псевдо-Сокіл – кадровий військовий. Він із побратимами одним із перших зустрічають їх на підступах до Запоріжжя. Лазерна цільоуказка, є вона до 4 кілометрів. Родом я з Горів, з Карпат. Та нині 22-річний зенітник на псевдо-ведмедик полює із американським браунінгом на ірано-російські камікадзе у запорізьких степах. Буває, що дуже низько, що навіть з радарів пропадають. Буває, що навпаки, дуже високо, що ми не достаємо. Працюють вже інші підрозділи. У них нема певного маршруту, траєкторію, по якій вони летять. Вони постійно в одну сторону, в іншу, знову поміняли. Буває, що по колу. У нас є запасні точки. Ми зміщаємося, щоб
якраз чекати його, ефективно уражувати. Вони переважно летять в сторону Вільнянська, в сторону Запоріжжя. Що в нього крейсерська швидкість 180 км за годину, треба брати на 4 фігури його в опередження. Цю антишахедну вогневу групу у 57-му стрілецькому батальйоні 65-ї бригади на запорізькому напрямку утворили за місяць тому. Перед тим зенітники били ворога на Донеччині. Це їхній пікап на псевдо-крокодил, каже його водій, був посічений під Бахмутом. Усередині досі уламки. До сих пор там тіліпаються. Та й сам він має доволі оригінальне псевдо Дракула через курйозну помилку у медичних паперах. Мене після госпіталя, після контузії, записали, що 1700 якогось року народження. Насправді йому 45, пішов у військо добровольцем. Нині згадує свій перший бій на Донеччині, де й дістав контузії. Каже, то було пекло. Це під Бахмутом наш перший бойовий, можна сказати. Вихід. Вагнера тоді засипали нас. Мінами, 120, півтора-два метра падали. Зенітники не приховують. За свій перший місяць у статусі групи мисливців на шахеди не поцілили жодного із двох, які вдалося вгледіти. Та наполегливості, кажуть, не бракує. Ми проводимо постійно і тренування, і відео, і ютуби. У нас проблема тільки в тому, що по людям. Людей не вистачає. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. І ми знову нагадуємо вам про унікальну ініціативу «Друзі ДШВ», спільний проєкт медіахолдингу «Starlight Media» і десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори, медійники. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії в ДШВ та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв, сучасників, а суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників може кожен із нас своїм донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куту екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний платіж. Як кажуть у ДШВ, ніхто окрім нас. Літаків F-16 в українському небі стане більше. Група пілотів уже готується на них у Румунії. Про це написав український міністр оборони Рустем Умєров після розмови з румунським колегою Анджелом Тилваром. Головною темою стало посилення захисту українського неба від російських ракет і дронів. Умєров повідомив, що згодом румунські партнери нададуть нам нову систему протиповітряної оборони «Петріот». Також міністр зазначив, що сторони домовилися про подальшу співпрацю, і він планує свій візит до Румунії. Україна офіційно оголосила Монголії дипломатичний демарш у зв'язку з нещодавнім візитом Путіна до Улан-Батора. Українське міністерство закордонних справ повідомило про нього гендиректорці Департаменту Європи та Африки МЗС Монголії, яку викликали до Києва з монгольської столиці. Київ висловив глибоке розчарування тим, що Монголія, як підписантка Римського статуту, відмовилася виконати ордер Міжнародного кримінального суду та не арештувала російського диктатора, коли той перебував на її території. Україна реагуватиме відповідно, заявили в нашому МЗС. Там зазначають, на рішення Монголії зважатимуть у подальшій політиці стосовно двосторонніх відносин. Водночас від країни очікують дієвих кроків для відновлення конструктивного характеру традиційно дружніх україно-монгольських відносин, що відповідає інтересам обох держав. Кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Джей Ді Венса вперше розповів про мирний план Трампа для України. Завершення війни може передбачати замороження конфлікту по лінії розмежування на фронті, тобто територія між державами стане демілітаризованою зоною. Вона буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторглися знову. Україна зберігає свій суверенітет. Та Венс додав, у мирному плані Трампа передбачено, що Росія отримує від України гарантію нейтралітету, тобто обіцянку не вступати в НАТО та жодної союзи. Політик також вважає, що Європа недостатньо допомагає українцям. Тож Німеччина і інші країни мають профінансувати відновлення України. Нагадаю, Володимир Зеленський наполягає на своєму мирному плані з 10 конкретних кроків, що передбачає повну деокупацію всіх українських територій, виведення російських військ, відшкодування всіх завданих війною збитків і жодного вето на право України вступати в ЄС чи НАТО. Свій план він планує представити главі Білого Дому і обом кандидатам президента США.
Попри війну, усі виклики, загрози та складнощі, Україна знову збирає саміт перших леді та джентльменів з усього світу. Захід уже вчетверте відбувається за ініціативи дружини президента Олени Зеленської. На відкритті глава держави подякував першій леді і всім учасникам за сміливість провести такий захід у Києві і зазначив, що це вкрай потрібний майданчик, де лунають важливі голоси світу, де знаходять важливі рішення та надалі втілюють їх у життя. Такі форми дають можливість підтримувати фокус уваги до України, не давати світові забути про війну, яку веде Росія. Але Володимир Зеленський нагадує, під ударом сьогодні не тільки Україна, а й цінності свободи та життя всього світу. Тож не випадково тема нинішнього саміту – безпека дітей, бо їхні страждання – це найболючіший аспект війни, переконаний український лідер. Так трапляється, якщо зло жорстко не поставити на місце і не поставити одразу. Саме так буває, коли світ роками думає про червоні лінії, шукає дипломатичні шляхи щодо того, хто роками абсолютно не дипломатично, до речі, вбиває, спалює, гвалтує. Роками вчиняє анексії, розв'язує війни і веде їх стільки, скільки потрібно йому. І буде робити це надалі, допоки світ довкола спить. Війна торкається сьогодні кожного. Учасники саміту перших леді і джентльменів якраз і говорять про те, що слід зробити, щоб війна не розділяла родини та не приносила жахіття у дедалі більше сімей. Україна знає відповіді та пропонує свої рішення світу, зокрема чітку та зрозумілу формулу миру та план нашої перемоги, наголошує Володимир Зеленський. На саміті миру Україна намагається представити усі ці відповіді для справедливого закінчення війни. Аби діти в Україні, діти в всьому світі мали щасливе дитинство, щоб близькі були поруч, сім'ї не розділені цією ганебною війною, яку принесла Росія. Щоб світ ніколи більш в майбутньому не бачив фото дитячої звичайної кімнати, у яку прилетів снаряд, або дитину, яку дістають з-під завалів після удару ракет з різними деталями. Ця війна і всі війни мають піти у минуле. Україна прагне цього дуже сильно. Україна об'єднує світ. Заради цього Україна і світ повинні, ми мусимо досягти цього. Кольоровий вибух посеред сірих буднів воєнного часу. Від сьогодні в Українському домі у столиці стартує перша виставка, музейна ретроспектива одного з найвпливовіших українських сучасних художників Тіберія Сільваші. Масштабний виставковий проєкт, розташований на усіх 5 поверхах Українського дому, і отримав символічну назву «Кола Сільваші». Я знімав небо, потім каву, ці дві речі, які не міняється. Тобто є вічне небо і є кава, яка кожен день вертає тебе до життя і говорить, що твій ритуал кожного дня один і той же. Так 77-річний закарпатський митець Тіберій Сільваші описує свої життєві кола після початку повномасштабної війни. Перша велика музейна ретроспектива митця також отримала назву «Кола Сільваші», хоча вона зовсім не про каву, а про весь творчий шлях художника. Це справді досить великий шмат життя. І зараз мені самому було цікаво дивитися, як поєднується багато речей, про які точно не думав, але які, виявляється, живуть у мені і якимось чином виходять через те, що якимось чином вони на полотні, в просторі проявляють себе. Колір, простір, форма та концепція часу – це те, над чим усе життя працює митець, і саме через них організатори виставки і намагались зобразити його творчий шлях. Загалом на експозиції, окрім робіт Сільваші, представлені твори ще 86 авторів. Від іноземних уже класиків, очевидно, у копіях, до українських сучасників. Це демонструє і тих, хто мав вплив на творчість митця, і тих, на кого вплинув він сам. Ця виставка взагалі про те, що таке культура і як вона складається. Присутність одної людини створює таку кількість зв'язків, яка провокує стільки процесів, які і формують, і тримають разом цю тканину. Над проектом працювали представники Українського музею сучасного мистецтва «УМКА» спільно з Національним центром «Український дім». Експозиція займає усі 5 виставкових поверхів. Сам Тіберій разом із ще 5 кураторами також долучився до її створення. Для мене це виявився дуже цікавим досвідом
того, що з'явилися, і це побачив Умка, самі куратори, як працює синій колір. А якщо він починає працювати внизу, наверху він дробиться в якихось елементах самих робіт. У нас дуже складна ситуація в емоційному і інформаційному плані. А це виставка, де можна затриматись, де можна сповільнитись, де можна в такому побувати медитативному стані, побути з мистецтвом, дізнати щось нове. А побути наодинці з мистецтвом усі охочі зможуть уже від сьогодні і до 27 жовтня. Саме стільки триватиме виставка «Кола сільвашів» в Українському домі у столиці. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини. Такі новини на цьому. Більше о 9 з Анастасією Мазур. Я бажаю вам тихої п'ятниці. Бережіть себе.